Яркишев, Хмельницька, Гущин, Харківська. Надалі буде перемінь Шумський, Микита, Одеса. Це буде фінал, а біля них другий, четвертий. І запрошується Цезар Лакант Хмельницька, Харлан Валерій Миколаївський. Субтитры сделал DimaTorzok.
Далі запрошується Кизеряков Владислав Запорізька, Куксенко Олег Львівська. Пов'язка Гельмінна, Тетяна 4, будь ласка. Перемогу отримав Кишек Закарпатська. За ними готуються Шепель Олександр Донецька, Кулішов Назар Одеська. На татамі 2 перемогу отримав Чолос Олександр Закарпатська. На татамі 2 викликаються Мізюкін Павло Дмитрович Рос, Рублевський Максим, Житомирська область. Приготуватися Лопушанський, Запорізька, Смук, Львівська. Приготуватися Яковішин, Колесниченко. Шановні представники, вагова категорія 50 кг буде друге коло. Після першого буде друге коло. Thank you.
сходе, подождите. Thank you.
Агата Володимировна Тарина Тимошенко, Дана Одеська. Учасники, будь ласка, за зону проведення збирання. Запрошується на п'яте питання Яручана Кінницька, кандидат Даніїл Харківський. І приготуватися Батіщина Ламдо.
На татамі 2 перемогу отримали Крупник Андрій. На татамі 2 запрошувалися Мінцук Євген Київ, Штефанеса Дніпропетровська. Приготуватися Лазарів Данило Київ, Корляков Борис Харків. Thank you.
На четвертом этапе перемен. Речи Лука Марка. Передачи Лука Марка. На дамі номер один перемога отримав Венько Дніпропетровська. Ракетця до себе Донецька. Запрошується на дамі номер один. Однорук Волинь, Мартинюк, Кіровара. Приготуватися Сидор і Сім. Приготуватися на четвертій татамі. Зайченко Олексій. Черкаська, Василюшка, Ярослав Київ. В четвертом задании перед ним Ракетяну, чтобы Донецкий. Уважаемые тренеры, на всех испытаниях участники опускаются по оборачиваемому поясу. На первом этапе перед ним Бондаренко Андрей Заболицкий. Участники змагань, будь ласка, покиньте зону проведення змагань. Підійдіть, займіться. І тата Данаї запрошується Пис, Денис Київський. Запрошується на четвертий момент. Зайченко Черкаська, Василюшка, Ярослав Київ. Та приготуватися. Супиняка Данила Дніпро, Курбач, Назар, Волинь. На татамі два перемогу отримав Лазарів. Вбив Денис Київський. На татамі два запрошується. Футболний Антон Київський, Скрикуля Денис Черневецький. Приготуватися Радкевич Олександр Гієв, Ковенко Олександр Запоріжжя. Готуються за рекламними щитами учасники. До зустрічі готуватися за рекламними щитами. Будь ласка, покиньте. Зайдіть свою робочу місць. На питання брата вимогу тривав фунтовки Київської області. Радкевич, Коменко запрошується на татамі 2. Приготуватися Сафарян, Артур Мінське, Сінчук, Артем Чернівецька.
Рита. На четвертом татами передаю Хаченко. На татами номер один перемогу отримав Мартинюк Кирова. Запрошується на татами номер один Сидор Хмельницький, Кирсій Львів. Київська область. Приготуватися, Зеніт, Вінниця, Кузенка і Сумська. На четверте додання запрошується Семеняка Данила Петро, Горбач Назар Лавий. Та приготуватися Едвинів Максим, Винницька, Шиян, Адріан, Львівська. На додання номер 4 перемогу отримав Семенко Дніпропетровська. На додання запрошується Шумер, Суцька, Войтович, Львівська. Вони приготуватися Швець, Харківська. Перевіч Равина, татами п'ять, Артур Іванов-Київський. Запрошується Шкепо Шумський. І приготуватися Цесар Литвинчук. Шкепо Київський, Шумський Харківський. Слідуємо до тебе перевірити Семеняка Данила Петро. А слідуємо до тебе запрошується Дмитро Максим Вінницька, Шиян Андрій Андріан Вінська. Та приготувати номер один. Перемогу отримав Зімін. Перемогу отримав Олександр Донецька, Сердюков Олександр Донецька. Татамі номер один. Зміна номер. Запрошується Токарук, Олим, Борисенко, Київська область. Приготуватися Миколая Новарчук. На четверте питання. Запрошується Шиян Андрій Андріан, Львівська. Приготуватися на четверте додання. Перейдуть Утров Олександр Залецька, Сердюков Олександр Одеська. Номер 3 перемогу отримав Шумер, Сумська. На табло номер 4
після двох вишів підготуватися багато карти категорії до зустрічі другого ряду білаки. На татамі 2 перемогу отримав Радкевич Олександр Київ. На татамі 2 запрошується Сафарян Артур, Київська область, Сімчук Артем, Чернівецька область. Приготуватися Чолос Олександр, Закарпатська область, Рублевський Максим, Житомирська область. На татамі 2 перемогу отримав Шпеко Ілля Київська. Запрошується Цесар Літвінчук. І приготуватися Кравцов і Машенко. Цесар Пані Кам'яніцька, Літвінчук, Олександр Житомирський. На татамі номер 3 приготуватися. Заміна 30 хвилин. Буде 30 секунд. Цесар Влада Дякую.
Надалі два перемога рівної Сафаряна. На татамі два запрошується Чолос, Закарпатська, Рудевський, Житомирський. Приготуватись Лопушанський, Запорізька. А те нападає перед них Вітвінчук, Житомирський. Сутлікян, Сумська. Кравцов Владислав, Одеська, Тимошенко, Володимир, Одеська. Викликається на п'ятий дитину. Після вагової категорії 50 кг приготуватися дівчата 52 кг. Зінченка Орловська, Шило Гавриченка.
На татамі номер один перемога Дима Васильєв Черкаси. Запрошується на татамі номер один Мученко Олег, Лисенко Кирилограм. Приготуватися Шмитра Фаркуца. На четвертом этапе перемен Андрей Гриль. Запрошується Гудченко Волинь. Повтор. На четвертом этапе запрошується Кукловіця Київ до Донецька. Та приготуватися Азимов Димов Київ, Цюрик Владислав Чернівецький. Шановні учасники, тренери, будь ласка, готуйтесь зарані до судочі. На четверте татамі запрошується Добра Константина, Донецька. На четвертий татамі запрошується Добра Константина. Благодарю всіх. Була команда Мате, після команди Мате просов. Які можуть рішення? Шмитра Фаркуца приготуватися на татамі номер один. Представник Кировограда, підійдіть до головного лікаря Медведєв В'ячеслав Олександрович. Будь ласка, підійдіть до лікаря і до головного лікаря. Підійдіть срочно. На четверте татамі запрошується Азімов Тимур Київ, Цюрик Владислав Чернівець. Приготуватися Царапкін Микита Кіпропетровська, Гладких Микита Донецька. На татамі два перемоги отримав Ломужанський. На татамі два запрошується Крупник Андрій Київ, Казакевич Олександр Львів. І приготуватися дівчатам. Вагова категорія 52 кілограми. Зінченко Яна, Павловська Кристина, Шила Анастасія, Гавриш Ангеліна. Yeah!
Победа лежала в Комитах Харківського. На татамі номер один перемогу отримав Гученко Волинь. Когда татамі запрошується Бондаренко Шкромина. Татамі номер один запрошується Шмінтра Хмельницький Фаркуза Івано-Франківськ. На татамі 2 перемогу отримав Крупний Кінь. На татамі номер 3 Татамі 2 запрошується вага категорія 52 кг. Зінченко Яна, Павловська Христина. Приготуватися Шила Анастасія, Гаврош Ангеліна. Бондаренко Андрій. Учасники змагання. Своєчасно готуйтесь, будь ласка, до судочки. Переміг Бондаренко Андрій Запорізький, татамі 5. Запрошується Шпеко Ілля Київська, Литвинчук Олександр Житомирський. Мельничук Суха приготуватися, татамі номер 1. Переміг Азімов. Секундантом не можна знімати. Наступне задання продовжується. Карапкін Микита, ігрок, Латвій Микита, Донецька. На приготуватися. Кармальов Роман Барбариська, Жигалюк Роман Хмельницький. Татамі номер 1. Перемогу отримав Корбуза. На татамі 5 готується вагова категорія до 35 кг хлопців. Сіннєв Віконіш. Татамі номер 1 запрошується Мельничук Київ.